Знаки, розмітка, обмеження швидкості та класифікація доріг. В Україні вступили в силу зміни до правил дорожнього руху. Так, до трьох типів державних доріг додався четвертий – територіальний. Серед нових знаків, зокрема, місце концентрації ДТП та рухи з застосуванням ланцюгів проти ковзання. Стосуватимуться зміни і велосипедистів. Окрім доріжки, з'являються два нових поняття – велосипедний переїзд та смуга. Тепер, в відповідності до правил дорожнього руху, велосипедисти повинні будуть перетинати проїжджу частину по велосипедному переїзду, а в разі його відсутності керуватися основними вимогами правил дорожнього руху. Також додається таке визначення, як діагональний пішохідний перехід, який застосовується на регульованих перехрестях, в яких світлофор не переходить в режим жовтого мигатіння та де дозволено перехід проїжджої частини по діагоналі. Новації торкнуться всіх – пішоходів, велосипедистів та водіїв. Останнім доводиться стежити не лише за ситуацією на дорозі, а й поза нею, коли робиш вибір, де залишити автівку. Заїзди у двори і місця для парковки у Сумах – тема розмови із нашим експертом. Марина Юрівна, до нас глядачі звертаються з такими питаннями до торгового центру, під'їхати правильно, як це зробити, як заїхати у карман, що можете сказати? Ну, обычно, как правило, перед большими торговыми центрами, да, есть карманы или отдельные заезды, причем их несколько обычно. Вот сейчас мы будем выезжать из этого кармана. Эти заезды сделали не так давно, и сейчас мы поедем к торговому центру «Лавина». Есть службы у нас отдельный заезд. А в чому основна складність паркування в таких місцях, там, де багато машин, в принципі? Ну, в принципі, особливо для починаючих парковки, це дуже складно, як правило. По поводу совєтів, що, ну, все робить медленно, акуратно, внимательно. Парковки бувають різні у нас. Ну, і контролювати ситуацію можуть бути і пішоходи. І машинки плотно можуть бути припарковані. Потертості і подряпини у нижній частині бамперу. Така картина зазвичай трапляється після поцілунку авто з високим бордюром. Це свідчить про труднощі під час паралельного паркування – одного із найскладніших видів поставлення авто на стоянку. Окрім паралельного, існує ще перпендикулярне та паркування по діагоналі, або як його ще називають – ялинкою. Зараз машин взагалі багато в місті, взагалі ніде паркуватися, я вважаю так. Возле АТБ там нормальна ж стоянка, а під'їхати ну, до мануфактури там теж нормально. Ну, хочеться ж як поближче, куди треба. Є складнощі, там, може, чи у дворах, чи біля торгових центрів, чи взагалі ну, які проблеми є? Немає. Нема? Для мене немає ніяких, я знайду завжди де місце. В центрі. Возле Макдональдса. Там складно? По Нонірмагам, так. Да. Ні, не буває моє проблеми. Це місце так, там же заборонено паркуватися. І як завжди тут автомобілі стоять. Тут, так, да, тут проблема є. Ну, я маю на увазі ось Харківська БАК, от де машини стоять. Я живу на Хімгородке, часто в місті, практично нет. Можна сказати, що нормально, удовлетворительно. По сравнению з другими городами, Харків, Київ, Дніпропетровськ, ми ще більш-менш в нормальному стані. Мабуть, біля ринків. А в чому там складно? Ну, мало місць для парковки. У торгових центрах у нас Лавина, мануфактура, в них дуже велика парковка, так що там, ну, разве що на якісь новорічні свята, там, де багато людей. Я не знаю, я вже 12 років за рулем, так що в мене так більш-менш все виходить при будь-якому виді парковки. Сучасні технології полегшують життя, в тому числі водіям. Наприклад, для паркування стануть у нагоді такі опції, як парктронік та камери заднього вигляду. Але це не означає, що можна перекласти усю відповідальність на гаджети. Людська уважність і пильність вітається. І так, коли ми паркуємося передом, во-первых, ми повинні учитувати габарити нашого автомобіля. Размеры парковочного места. Ориентируемся мы на зеркало. Равняем наше зеркало с началом парковочного места. Он тут очень узенько. Что-то так товарищ припарковался. Непонятно. Поместимся мы там. Спробуем.
Викручуємо руль до упора і плавненько пытаемся заехати. Ну, тут в один прийом ми не поместимся. Контролируємо зад. Итак, Анечка, мы-то, конечно, припарковались. Ну, во-первых, мы припарковались не в один прием, а в три, да? То есть включали заднюю передачу. Это во-первых. А во-вторых, было настолько узко, что мы бы с тобой даже не смогли... Выйти из машины, да? Выйти из машины, конечно. Тобто шукаємо інше місце. Да, ищем другое место, где мы сможем припарковаться в один прием. И вот у нас стоит бусик, красная машинка. И опять ориентируемся на зеркало, равняем с началом парковочного места, выкручиваем руль до упора и выравниваем колесики. Теперь мы сможем выйти из машины, у нас места достаточно бокового. Итак, когда мы выезжаем задом из плотной парковки, ну, во-первых, выезжаем всегда с ровными колесами, потому что мы должны помнить о том, что у нас поворачиваются передние колеса, то есть, по сути, разворачивается носик, а задние колеса у нас стоят на месте. А в какую сторону руль крутить, от чего это зависит? В зависимости от того, в какую сторону мы выезжаем. Удобнее парковаться, естественно, со стороны водителя. У нас тогда лучший обзор. Демонструємо ще один вид паркування. Итак, Анечка, сегодня еще будет один вид парковки, называется параллельная парковка задним входом. Сейчас вы достанете фишечки, мы их поставим, и вы сядете за руль, а я немножко отдохну. Классно. Достаем. Так. Сколько треба? Четыре. Четыре. Да? Так, и палочки на всякий случай. Ну что, Анна, за руль? Давайте. Ой, как холодно. Итак, Анна, рассказываю. Для того, чтобы параллельно припарковаться задним ходом, парковочное место у нас должно соответствовать либо полтора, либо два корпуса нашего автомобиля. Если наш автомобиль 5 метров, то, соответственно, минимум 7,5 метров у нас должно быть для того, чтобы припарковаться задним ходом. Сейчас мы должны подъехать параллельно к нашему парковочному месту, проехать его так и остановиться таким образом, чтобы наша вот фишечка с палкой, ну, это у нас, грубо говоря, жопка впереди стоящего автомобиля, да? Между фишечками мы будем парковаться. Итак, мы должны подъехать к параллельной парковке как можно ближе, но не сильно. 50-70 сантиметров у нас должно быть сбоку боковое расстояние. И мы практически должны поравняться с впереди стоящей машинкой. Таким образом, чтобы фишечка наша с палкой была сзади нашего автомобиля. Пробуем. Пробуем. Я помогу, подрулю, если что. Ну, с Богом. Медленнее, медленнее. Помним, паркуемся всегда медленно, да? Так. Медленнее. Выравниваем машинку. Так, фишка должна быть сзади автомобиля. Медленно. Смотрим в окошечко, как оно. Еще чуть-чуть можно проехать. Так. Хорош, это много. Так, угу. Задний ход. Да. Стоп. Анна, вы все забыли. Что мы делаем? У нас парковочное место справа, да? А, вправо. Мы вправо до упора выкручиваем, да? Достаточно. И теперь потихонечку отпускаем и смотрим в правое зеркало. У нас там должен скрыться сзади стоящий автомобиль, его мордочка. Или в нашей ситуации это две задние фишки. Так, есть. И остановились. Теперь мы выравниваем руль и с ровными колесами заезжаем вглубь парковочного места.
таким образом, чтобы передняя фишечка медленнее. Сейчас собьет фишку, что не собьет. Ну, у нас была на носике. Да, вы должны понимать, что вам нужно заехать так, чтобы не зацепить впереди стоящий автомобиль. Достаточно. И теперь руль куда крутим? Влево до упора. И следим за задними фишками. И хорош. Стоп, стоп, Анечка. Помните, у нас сзади стоит автомобиль. Поэтому разгоняться тут не нужно. Все, паркинг. Вы припарковались. Ну так все легко, але без вас. Ми будемо вчитися. Так, а тепер для того, щоб виїхати, так, ми завжди включаємо поворотничок. Так. Руль у нас до упора влево, так, тому що у нас впереді стоїть машинка, нам потрібно її не зацепити. Смотрим в зеркало, щоб не було у нас поміх. А, у мене такий пошук. І аккуратненько, да, виїжджаємо. И как только носик выйдет у нас из-за фишечки или за жопки автомобиля впереди стоящего, мы раскручиваем руль до ровных колес сначала. Так. И уходим вправо. И теперь паркуемся, Анечка, параллельно бордюрке уже передом. Вы это умеете? Ближе, ближе надо, да? Так. Ровненько. Ставим машинку ровненько. Все. Хорошо. Паркінг. Згідно правил дорожнього руху, не можна лишати автівку на газонах, пішохідних доріжках, місцях заїзду та виїзду транспорту. А там, де можна, у водія не завжди вистачає вправності і досвіду. Але для тих, хто прагне, все реально. Анечка, сегодня ты попробовала попарковаться. Как видишь, ничего сложного в этом нету. Просто для всего нужен опыт. Со временем, несколько попыток, и любая парковка у тебя получится. Але главное в будь-якій ситуации на дороге. Пильнуй, думай та реагуй.